Я думаю, для всіх вас не секрет, що місто Київ збудовано на схилах. А там, де є схили, є величезна ймовірність утворення такого негативного явища, яке називається сува. І саме для запобігання сувам, не для боротьби, а для запобігання, тобто щоб вони не відбулися, на сьогоднішній день існують дві основні технології. Перша – це побудова підпірних стінок. І друга – це побудова спеціальних тунелів, які призначені для примусового осушення схилів і таким чином робити їх більш стійкими. Іншими словами, дренажна система. Справа в тому, що ось цю ділянку, по якій ми з вами пройшли, забудували дещо пізніше, в 1970-х роках. Спорудили її через те, що історичні ділянки вже не могли впоратись з потоками води, і певна частина з них знаходилась в аварійному стані. Тому в радянський період тут була прокладена паралельна ось ця гілка, по якій ми прийшли, функцію виконує точно таку саму, як і історичний дренажний будинок. Коли ми з вами спустились кімнат, взагалі дренажні системи споруджуються переважно або відкритим методом, тобто розривається котлован і споруджується тунель. Стели, дерева, каміння і так далі, бетон, і потім засипається, або методом глибинної просіки за допомогою певних механізмів, тобто ви під землею, ви зазвичай споруджує тунель метрополітену. За допомогою прохідних щитів створюється тунель і рухається в якомусь чарному напрямку. Ось та кімнатка, куди ми з вами спускалися, це монтажна камера прохідного щита. Тобто кімнатка, де його зібрали докупи, і він почав рухатись сюди, в бік історичної галереї. Тут, коли він зістикувався з історичними дренажними ходами, його потрібно було розібрати для того, щоб підняти на поверхню. Тому ось ця кімнатка демонтажна камера прохідного щита. Його розібрали, підняли на поверхню, перекрили бетонними балками, залили бетоном і утворили таку стіну. Коли на поверхні йде дощ чи злива, і ви, наприклад, ви пішохід або ви за кермом своєї автівки, то бачите, що вся вода через рішотки зливоприймачів кудись стікається і зникає з вашого поля зору. Таким чином воно стікає через цю рішотку, потрапляє в невеличкі труби, які зазвичай вивозять в великі труби або тунелі, магістралі, які називаються колектором підземної річки або колектором зливової каналізації. Чому колектор підземної річки? Тому що насправді деякі колектори приховують в собі безпосередньо тіло якоїсь древньої річки, яка колись протікала на поверхні. Але це тема окремої екскурсії. В Києві дуже багато підземних річок є. Це більше туди. Те, що зараз стосується нашої теми. Ви всі підходили тільки що до царського колодязя. Царський колодязь – це ось та величезна шахта вгору. Це древній зливоприймач. Справа в тому, що в 1600-х роках запорізькі козаки роблять перші дерев'яні укріплення навколо Печерської бійки, таким чином перетворюючи на військову базу. Пізніше Російська імперія загарбає Україну в свій склад і вже зводить кам'яну та цегляну фортецю на місці цих укріплень. Пізніше вона добудовує певну кількість додаткових військово-технічних споруд. Таким чином все, що було збудовано раніше, це стара Печерська фортеця, те, що збудовано пізніше, нова Київська Печерська фортеця. Але це також більше до теми екскурсія скольдово-дренажна система. Сама Печерська фортеця сьогодні існує у вигляді окремих частин, таких як госпітальні укриття, це музей Косий Кафоміль, напівбашта величезна довга. Це і башти розкидані по всьому Печерську. Деякі стоять пусткою, деяких є бутіки, магазини, деяких військові частини. Наш центральний військовий госпіталь – це також частинка нової Печерської фортеці і так далі, і так далі. Дуже багато об'єктів. Безпосередньо сама фортеця знаходиться на пагорбах, тобто Печерськ, Спіл. В 1853 роках в Києві будують перший капітальний міст через річку Дніпро.
Він називається Ланцюговий міст, це той міст. Або друга його назва – Микільський міст. Але як в ті часи, так і сьогодні мости, особливо в таких містах, як місто Київ, це військово-стратегічні об'єкти. Чому? Тому що сполучення між берегами є виключно за допомогою мостів. Тому для прикриття з військової точки зору мосту будуть ще певну частину військово-технічних споруд. Безпосередньо біля мосту знаходився Подільський верх на Подільські ворота. Він прикривав собою ворота у військовому і технічному плані. Але для того, щоб військові безперешкодно з фортеці на парубах могли спуститись до мосту, що потрібно? Спуск дороги, конечно. Ця дорога існує ще з часів Київської Русі. На сьогоднішній день вона відома як Дніпровський узвіз, але в різні часи та різні епохи вона мала дуже різні назви. Цей Дніпровський узвіз, Дніпровський узвіз, Дніпровський, Миколаївський узвіз і так далі. Нас безліч об'єкт обов'язки. Хто не орієнтується, хто ось та серпантинка дорога, яка спускається від метро Арсенальна до набережної. Тому була прокладена метрова труба до Дніпра, зведена ось ця стінка на величній Київській, зроблені були перекриття з бетону, яким чином тут утворилась також невеличка труба. Тобто вся вода, яка під час ливу потрапляла в Савський колодязь, плюс частинка води в Дніпра, стікає сюди. І якраз через цю трубу потрапляє на прямий Дніпро-Верський засіб. Та ще раз підкреслюю, що ми не можемо загрузувати воду в електролік чи вогонь. Київські співоці також з цією стрілкою має назву як зал трьох братів. Знак поваги і пам'яті трьох названих братів Київ, які загинули тут під час цієї зливи. Але професор Олега Андрохова документально підтверджує, що ці конкретно гинули троєдіни не було, але це не означає, що це неможливо і що кожного може бути. Київські пізонери неодноразово продовжали спортивні дітей, які якраз більшу частину траплялися в електролак під час зливу. Тому техніку безпеки необхідно зупинити дуже дуже важко, локально. І не зупинатиму фото. Ще чим цікава ця кімната, дуже довгий час тут в одній з ніж знаходився зошит щоденних Могильської дренажної системи. Кожен бажаючий міг прийти і залишити якесь невеличке повідомлення нащадкам або іншим, хто захоче сюди прийти. Відносно нещодавно дійних було не так багато. Ну, по суті, конкретно дійних не лишилося дуже багато. І людей, які сюди приходили, також було мало. Тобто можна було не боятися заігрушки, журнали і так далі. Але після того, як почав з'являтися інтернет, і в інтернеті почав набирати образи пропаганди, буде кажучи, дійсно поставництво, сюди прийшли певні особи, які посупили цей дзвінку. На жаль, він з них разом з усіма записами ще там з початку 90-х. Певну частинку встигли відстанувати дійсно.